Добрий день. 5 вересня у світі відзначають Міжнародний день благодійності. Запроваджено його 2 роки тому Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй. А дата обрана не випадково, бо 5 вересня – це день переходу у вічність і вознесіння Святої Мами Терези, яка якраз є символом благодійності і милосердя у всьому світі. І вона завжди казала дуже багато слів про добро, про милосердя, і ось навіть зараз дуже актуальні такі її слова. Нам не потрібні зброя і бомби, аби перемогти зло. Нам потрібні любов і співчуття. Всі труди любові – це праця заради миру і добра. Такі прості, але зрозумілі всім слова. Тож сьогодні у нашій програмі ми поговоримо про цю прекрасну філософську категорію і розкажемо про людей, які роблять дуже багато добрих справ. Всі, хто знає цих людей, я думаю, що будуть в душі раді за те, що вони сьогодні у нашій програмі. Хто захочуть прилучитися до добра, будуть мати змогу це зробити. Давайте для початку переглянемо невеликий сюжет і продовжимо роботу у нашій студії. Усміхніться, люди, нам єднатись час. Знаю я, що буде все у нас гаразд. На усіх і доля, і боля в нас одна. Тож нехай єдина думка нас єдна. Буде сонце в синім небі, світло у вікні. А іще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце і небо синє, щоб там не було. Заспіваєм вам у кліну пісню на добро. Жито на столі, ноки пісня лине, то живі і ми. На усіх молитва Божа в нас.
Отже, ми продовжуємо нашу розмову у студії. Дійсно, місця для добра завжди достатньо в нашому житті. І я хочу, щоб зараз люди, які в нашій студії, розповіли про ті добрі справи, які вони роблять, і запросили інших людей прилучатися, тому що дійсно, що все, що ми робимо доброго, позитивного, це насамперед і для нашого здоров'я в першу чергу. От я хочу запросити до розмови Олю Курську. Оля, ви і художник, і волонтер-зоозахисник. Такі от поєднання і творча натура, і дуже багато робите таких добрих справ. Розкажіть, будь ласка, більше про те, що ви робите, і от про ваші останні проекти. Ну, я намагаюся усіляко охоплювати якісь добрі справи. Ну, я не знаю, це не скільки якесь під примусом, скільки, ну, по-іншому, мабуть, і не потрібно робити. Ну, от я дуже люблю тварин, тому якби моя професія з цим не пов'язана, але я намагаюся їм допомагати, і ось уже декілька років я цим більш так частіше займаюсь, останній рік взагалі намагалася створити свою таку маленьку акцію, організацію, об'єднала таких однодумців, і ось ми вже рік працюємо над різними проектами, акціями, в підтримку наших безхатченків, такі, які нас гуляють по вулицях. У Черкасах дуже відома організація Товариства захисту тварин «Друг». А ваша організація? Наша називається «Допомога хвостатим», але ми з «Другом» постійно співпрацюємо, ми з ними разом проводимо акції, вони більш опікуються притулком, а ми вже в них на похваті, ми їм завжди допомагаємо, вони допомагають нам. Робимо спільну справу, просто в одному руслі, ми трошки по-іншому, ми різні акції якісь частіше організовуємо, але намагаємося допомагати і разом з ними. І водночас, я знаю, що ви як художниця дуже багато працюєте, і навіть малювали, продавали свої картини, і виручені кошти передавали. Ну, так, да, ну це в нас аукціони зараз в Черкасах часто роблять на підтримку і АТО, і різних якихось інших благих намірів, то я намагаюсь приймати посильну участь, ось недавно проходив аукціон. І також передавала свою ляльку-мотанку на продаж, вона продалася. Невеликі кошти, але знаєте, скільки хто може. А до цього також і картини передавала, проводила всю зиму, мабуть, і весну різні майстер-класи, такі патріотичного нахилу. Ми з дітками робили листівки, подарунки, іграшки-обереги, які передавались на АТО. Тому у нас і така якась галузь творчості була. Спасибі велико. Ось поруч із вами сидить Ірина Апілат. Ви дуже багато теж робите благих справ і теж пов'язані із допомогою воїнам АТО і тим людям, які за кордоном теж ви з ними співпрацюєте. Да? Розкажіть, будь ласка, про вашу організацію. Насправді так, намагаємось. Дивіться, вже буде скоро рік, 13 вересня виповнюється рік від дня вже заснування, офіційного заснування волонтерської ініціативи «Наш батальйон». Тобто у вас майже ювілей сьогодні. Так, ну, через за тиждень матимемо ювілей. Керівником у нас є В'ячеслав Скічко, і організувалась, напевне, тому що виникла у групи людей ініціативних, яким, да, мені не байдуже, виникла необхідність якось спільними зусиллями, так, зрозуміли, що можемо зробити більше, ніж кожен поодинці. Зважаючи на події на сході України, дійсно була така необхідність, тому починали з мінімальної допомоги, там, сітки плетемо, кікіми плетемо, і костюми вже відшивають, бандани, футболки. І робили ці сухпайки. І сухпаї, і продовжують це наразі, і зараз все це продовжується, вся робота є, робота проводиться, і збирається так само ж і допомога хлопцям передається безпосередньо, хто звертається, і амуніція всяка, але зважаючи на останні події, так, дуже багато діток у нас лишається якби без батьківського тепла, турботи. Тому от вона завжди була така необхідність, тому що діти – це наше майбутнє. І в нас виник такий ідея, ще один напрямок – це допомога якраз сім'ям і допомога дітям, натовців. І співпрацюємо ми з багатьма організаціями, наприклад, з данською організацією «Ластівка». Дітки в липні мали 2 чудових тижні відпочинку в Данії.
Дуже багато було ніби й проблем, і перешкод, тому що ну, не так легко це все організувати, все це знайти спонсорів. У нас, дякувати, знайшлися спонсори тут, в Україні, щоб підправити, і документи оформити, і візи відкрити дітям потрібно було. Самі візи безкоштовно таки відкрила через консульство. Тобто були такі організації. І були приватні особи, можна називати. Так, да, звичайно, звичайно. Значить, є організація SPD Ukraine, завжди нам допомагають. Угу. І наразі для дітей одразу відгукнулися. Потім товариство «Біотех». Окрім того, приватні особи. Також, що стосувалося організації цієї поїздки у Львові, бо ми відправлялися зі Львова, то дуже нам допомогли допомога дітям героїв безпосередньо. Оля Бабічук, дуже велика їй дяка. Тому що дійсно все дуже гарно організовано було, нас зустріли, нас годували, нас відправляли, все це було на дуже високому рівні. Дуже велика подяка консулу, почесному консулу в Польщі Артем Зазуля, який теж нас зустрів в Польщі. Ми в Польщі, так як водії мали відпочивати, ми в Польщі проводили цілий день. І по дорозі туди, і в зворотньому напрямку. І діти мали чудову екскурсію, так само нас годували і розважали, волонтери проводили екскурсію. Ну, тобто, дійсно було дуже багато емоцій, дуже багато приємного. І ну, дуже є що згадати приємно, тепер, так? Так? От ви знаєте, у нас є в студії двоє тих дітей, які були в Данії. Давайте ми їм дамо мікрофон і розпитаємо їхні враження, як їм там. Наскільки їм сподобалося? А що, можливо, не сподобалося? Мені найбільше... Скажи, як звати тебе, і розкажи нам. Мене звати Тарасенко Шота. Я черкащанин. Ну, і мені найбільше сподобалось в Данії те, що нас водили на різні атракціони. Ще були ми в парку. Потім ми ходили завжди по городу. Ну, нас водили, гуляли ми. І нас розважали чимось. Ти взагалі сподівався, що ти коли-небудь побуваєш у Данії? Були в тебе такі плани? Ні. Що найдужче сподобалося там? Найдужче сподобалось мені Семерленд, там, де ми були на горках. Угу. Там воно було дуже страшно і дуже екстремально. Драйвово так, так? Так. Подружився з ким там? Так, у мене було багато друзів. Ви в родині жили? Так, у нас була родина, нас поселили з одним хлопцем в одну в родину. І нас там прийняли дуже чудово, ми, в принципі, подружились. Так, ну і давай мікрофон своїй сусідочці. Як звати тебе, сонечко, звати і що тобі запам'яталося в Данії? Мені більше саме запам'яталося. Нас водили теж на різних атракціонах, в аквапарки. В парки. Ти когось в Україну запрошуєш? Подружилася ж там з кимось? Тепер кажеш, так. Приїжджайте до мене в гості, да? Так. А що би ти їм показала в Черкасах? Ну, які в нас теж звичаї. Вареників би сказала мамі, щоб вона наварила, да? Борщу. Так. Давайте мамі дамо трубочку. Підтримайте дітей, будь ласка. Ну, я дякую за те, що є у нас такі волонтери. От, їх дуже багато, що вони нас не оставляють, підтримують, допомагають. Ну, дуже велике дякую. Спасибі вам велике. Так, будь ласка, додайте. Ну, окрім того, що в Данію з'їздили, дійсно, там було дуже багато атракціонів. І наразі не вистачало там коштів для того, щоб там було і Лаландія, це... аквапарк і Леголенд. І для того, щоб зібрати кошти, то ми навіть везли з усієї України, діти везли, не діти, а майстрині передавали свої поробки. У нас з Черкас також передавали і обручі Ліна майстриня, і Оля Речинська, вона передавала домовичків своїх, збирали. Ну, і окрім цієї поїздки на Данію, ще насправді організовано було спільно з благодійним фондом «Мости дружби», він в Корсуні знаходиться. Угу. Також в серпні місяці дітки їздили в
Польщу. І також буквально сьогодні вранці повернулися 6 дітей учасників АТО з поїздки. Вони були в Карпатах. Всеукраїнська організація «Пласт», «Пластуни», так, організовували для діток так само від 11 до 14 років. Діти в захваті, в них просто розпирає їх, настільки їм це все сподобалось. Тому, я думаю, будемо і надалі співпрацювати і намагатися. Наразі і зараз ми продовжуємо. Так само ця молодіжна організація з Данії Ластівка підтримує, трошки кошти передає. І ми змогли таким чином дітям канцтовари, подарунки до 1 вересня якби зробити. На жаль, не змогли все розвести, тому що діти з усієї області і не дуже маємо можливість їздити, машин не вистачає. Це те, що постійно підшукуємо, робимо маршрут, як його краще, намагаємося об'єднатися з іншими волонтерами. Ну, от, але насправді от є така потреба, тому якщо в кого є бажання, будь ласка. І окрім того, громада Лейпцига, це з Німеччини, також передає нам зараз свою допомогу і... Це наразі там речі є, які передаємо далі за призначенням. Це призначається не тільки для дітей атовців, а також для дітей переселенців. Тобто намагаємося охопити всіх, тому що, зрозуміло, кожному допомогти не зможемо, але намагаємося якомога більше діток зробити хоча б щасливішими. Спасибі вам велике. Нехай сторицею вертається те добро, яке ви робите. Давайте переглянемо сюжет про табірну зміну, яку організувала для дітей ще одна благодійна організація. Будь ласка, сюжет, і потім повернемося до розмови у студії. Настільні ігри, стрибки на батуті, відпочинок на річці та веселі концерти. Умови для оздоровлення дітей атовців створили благодійники. Ян пробув у таборі «Компас Парк» уже 5 днів, тож оцінив усі переваги закладу. Знаєте, це от як школа, але більш гарно. В ній можна і пожити, і більш-менш чомусь навчитись, і мати веселощі. Тут є настольні ігри. Інна разом із сестричкою щойно приїхала сюди із Мехедівки. Дівчатка вже встигли оцінити доброзичливість вожатих та інших дітей. Їхній тато служить у Житомирі. Дівчинка за батьком сумує. Радіє, що є можливість листуватися та спілкуватися по телефону. Ми йому телефонуємо і малюємо багато малюнків. Понад півсотні дітей атовців прибули до дитячого табору днями. «Компас Парк» розташований на базі колишньої загальноосвітньої школи у селі Хрещатик, що в Черкаському районі. З юними відпочивальниками на громадських засадах працюватимуть черкаські студенти та волонтери із Великобританії. Алекс буде доглядати за молодшою групою хлопчиків. Каже, британських та українських дітей об'єднує життєрадісність та відкритість. Дуже схожі. Lots of fun, interesting. If anything, they're a bit more humble than English children. Люблять веселитися, але я би сказала, мабуть, вони трошки більше смиренні, ніж англійські діти. Відпочинок дітей, чиї батьки захищають Україну, фінансувала благодійна організація «Надійся тепер». Заснована у Великобританії, працює в Україні майже 20 років. Особливу увагу приділяють дітям. Для нас Україна завжди була така тепла і дружня країна. We've been working here since 1992. І працює наша організація працює тут з 1992 року. Children have always been at the forefront of our work. І діти завжди були головною категорією нашої роботи. And with the difficulties over the last two years, we feel we should be helping as much as we can with these children. І з огляду на ті складні умови, які в Україні склалися останні два роки, ми відчуваємо, що дітям ми повинні допомагати ще більше.
Директор компас-парку розповідає, заклад існує 10 років. Фінансують його благодійні організації та просто небайдужі. Адміністрація табору прагне підтримати цю категорію дітей з поваги до їхніх батьків – захисників вітчизни. Цього тижня для них проведуть розважальні заходи на тему «Супергерої». Дітям розкажуть, аби стати надзвичайною людиною, не обов'язково мати суперсилу. Так, героями свого часу уже стали їхні батьки. Приклади багатьох людей, які були звичайними людьми, але завдяки тому, що вони слухали поклик свого серця, те, що вони слухали, куди їх Бог кликав, вони стали супергероями свого часу для своїх, для людей, які їх оточували. Ми продовжуємо нашу розмову на тему добра і благодійності. І зараз я хочу запросити до слова пані Світлану. Пані Світлано, ви одна із засновників благодійного дитячого фонду, який опікується онкохворими. Це особлива категорія, особлива робота. Розкажіть, будь ласка, з чого взагалі все почалося і що ви робите зараз? Почалося все достатньо давно. Почалося дуже, не скажу, що спонтанно. Мені все время завжди хотілося допомагати дітям, іменно дітям. Вот, и почему-то именно онкобольным детям. Вот, когда я пришла в онкодиспансер, я встретила там просто людей, которые единомышленники, точно так же, как и я, помогали им. Вот, ну, в общем-то, вот 8 лет работы вылились. Вот, это благотворительный фонд. Тоже 8 років вы там, да? Да. Ну, я не скажу, что все люди, но те, с которыми были с самого начала. Но, тем не менее, сейчас вот у нас есть благотворительный фонд, который мы зарегистрировали, нам тоже год уже. Тобто всі, теж ювілейте, ми вас вітаємо, да? Тобто всі ті люди, які входили туди як волонтери, допомагали, тепер створили такий благодійний фонд. Да, серед цих людей є і чоловіку, ребенку, которого ми допомагали, дівчинка благополучно виздоровіла, здорова. Вот поэтому з такими єдиномисленниками вот работаем. Що ви відчуваєте? От, робота там з такими дітьми дуже непроста. Вона, ясно, що вона десь там, як то кажуть, від Бога вона оплачується, да? Але це такий особливий стан душі. Ну, ви знаєте, вначале просто хотілося как бы помогати. Зараз немножечко за все это время поняття вот этой помощи немножко трансформировалось в то, що хочеться просто не просто какую-то адресную помощь давать этим людям, и, ну, не только, ну, не конкретно детям, это, в общем-то, в этом страдает вся семья, когда, ну, все окружение, когда человек, маленький ребенок болеет, ну, неважно, ребенок даже это или взрослый, такой тяжелой болезнью. Сейчас немножечко трансформировалось вот понятие того, как нужно делать, то есть понимаем, что просто обычной адресной помощью, там, приобретением каких-то препаратов, в принципе, поменять что-либо невозможно. Поэтому немножечко сейчас свои действия направили на то, чтобы немножечко изменить саму систему вот этой помощи таким деткам. А что самое? Расскажите нам. Во-первых, мы хотим, ну, скажем так, адресная помощь, она в каком виде, в таком виде, в каком она была, она так и останется пока что, потому что все равно существует недостаток препаратов, невозможность оплачивать там, зарубежные исследования или зарубежные операции, все равно эти все вещи останутся, к сожалению, пока. А вот что, чего мы хотим? Мы хотим, чтобы у наших детей, чтобы они не умирали, не получая ту помощь, которую они могут получать, чтобы у них были те виды диагностики, которые им необходимы, чтобы была ранняя диагностика на ранних стадиях заболевания, чтобы те дети, которые уже заболели, они могли ее получить именно здесь, а не собирать бешеные суммы денег для того, чтобы была возможность уехать. Не всегда такая возможность есть, и зачастую дети просто умирают от того, что не вовремя собраны средства. Вот. Поэтому очень хочется эту ситуацию поменять, чтобы эта помощь могла оказываться здесь у нас. Наскільки люди сьогодні, ну як, скажімо так, виявляють бажання допомагати, тобто, і яка ефективність таких ваших закликів, роликів, де ви вішите на сайті, по телебаченню і так далі, тобто, от є результативність? Чи... Ну, скажімо так, в общем, ізначально, да, це було достатньо великий відклик находило, ці всі історії наші, о тих дітях, о яких ми розказували і так далі. Зараз, звісно ж, зрозуміло, що в зв'язку з політичною ситуацією, війною, всі дуже звикли, ну, очень часто муссируемая тема по телевидению. В общем-то, общество, конечно, немножко привыкло к таким темам, к сожалению.
В общем, тут, в общем-то, как бы одно из направлений тоже поменять отношение самого общества к таким людям. К людям, которые заболели, которым тяжело. Людей, к людям, которых нельзя вылечить, допустим. Тоже есть такие категории людей. Поэтому, вот, в общем-то, это как одно из направлений работы такое. Вы сотрудничаете с еще несколькими организациями? Да, мы сотрудничаем с большим количеством организаций. У нас есть разные программы. По адресной помощи мы сотрудничаем с благотворительным фондом «Таблеточки», достаточно такой большой и известный всеукраинский оператор помощи. Украинская биржа благотворительности, там они очень много помогают нашим детям. Потому что, к сожалению, в нашем городе у нас такого огромного ресурса, к сожалению, нет. Поэтому нам приходится обращаться вот к более таким крупным компаниям. Что касается там, оздоровления, допустим, детей, или есть у нас программа по работе с детьми, которые победили рак. Это программа по работе с победителями. Есть такие детки, которые все-таки, несмотря на все, прошли этот тяжелый путь. Вот. И благодаря этой программе и нашим фондам, допустим, «Запорука», «Краб», «Дар Ангела» — это киевские компании, плюс российский фонд «Подари жизнь», благодаря этим фондам наши дети ездили в Польшу. У нас есть олимпийские чемпионы, которые заработали олимпийские медали Паралимпиаде для онкобольных деток. Это в Польше, это в прошлом году было в Польше, мы привезли 4 медали из Польши. И в этом году мы привезли 2 медали из России. Вот, это такие, ну, такие вот достижения. Что касается, ну, это так, из веселого. Есть немножечко такие более грустные темы, например, помощь тяжело больным людям, которых невозможно вылечить. Мы сотрудничаем, очень сотрудничаем. Ну, скажем так, основная нагрузка лежит на этой организации. Всеукраинская сеть людей, которые живут с ВИЧ. Да. С этой организацией мы делали большой проект в течение года по развитию паллиативной и хосписной помощи в нашей области, чего не было никогда. Вот вообще в нашей области такой помощи, в общем-то, людям, к сожалению, получить было негде. До речи, как раз минулого тижня нарешті прийнята программа. Да, я хотела об этом сказать, что вот на прошлой неделе, благодаря усилию большого количества людей и организаций, и наших, и людей всеукраинской мережі, людей, що живуть з ВІЛ/СНІД, и специалистам из онкодиспансера, из департамента охраны здоровья. В общем, была разработана программа, которую вот в прошлую пятницу приняли. Это такой первый шажочек, который, я надеюсь, даст огромный толчок, и мы все-таки дадим шанс людям, которые тяжело больны и неизлечимы. Достойно перейти в другой мир. Да. Ну, так, вкратце. Хорошо, у нас у студії є представник всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ/СНІД. Розкажіть, будь ласка, про вашу, я знаю, що ваша організація дуже багато робить хороших, добрих справ. От, якщо можна, буквально останні, і які плани, які проекти ще виношуєте? Будь ласка. Дійсно, організація дуже широко направлена. Ми радіємо з того, що наша потужність дозволяє нам охоплювати ті категорії, які виникають з часом. Наразі це і допомога переселенцям. Ми співпрацюємо зі спілкою переселенців. Велика їм подяка. Чуйні люди взагалі. Я дуже рада, що, ну, що судьба завела їх саме в наше місто. Я щиро сподіваюся, що в них налагодиться все, але, ну, співпрацюємо і дружимо, класні проекти сумісні. Співпрацюємо з Світланою Федоровою, «Подаруй дитині світ», співпрацюємо, ну, та з шаленою кількістю організацій. Взагалі, мені здається, що добро, воно просто як магніт. Якщо воно є всередині, воно притягує всіх людей, в кого є це світло, в кого є це добро. Мені наразі дуже пощастило, що судьба мене зіштовхує з такими людьми, і разом з ними ми можемо втілювати шалені проекти. Ми завжди раді і відкриті до співпраці будь-з якою організацією, чим зможемо, поділимось досвідом, матеріалами, ну, всім, чим тільки ми зможемо допомогти, ми завжди раді. Те, чим ми пишаємося наразі, це, звісно, ця паліативна програма, яка прийнята, це взагалі наша величезна радість, це праця 8 років. Да, ми щиро радіємо. Моя особиста така радість, що доля звела мене з айдарівцем Дарієм, з журналістами, які допомогли нам підняти тему
фінансування дитячого відділення туберкульозного диспансеру. І наразі відбуваються колосальні зміни, просто в меблі закупаються, ремонти робляться, дітям завозяться іграшки. В порівнянні з тим, що це було рік тому і що сталося за ці два місяці. Так, ми навіть сюжети робили, як в якому там жахливому стані. Вже є на що дивитися. Я думаю, що на наступному тижні я запрошу всіх охочих, хто хоче тільки подивитися, що може зробитись, як, ну, коли люди бажають допомогти, тому що умови зараз, ну, в 10 разів, якщо скажу, краще, то це ще за менші результати. Це такі наші останні досягнення, якими ми пишаємось. Наче. Взагалі займаємося, ну, у нас на організації проживають і жінки з кризових сімей, тобто коли немає куди йти, коли навіть... Ну, так склалася доля, що жінка народжує. Взагалі залишається на вулиці з дітьми. Да? Наразі одна сім'я з Харцизьку, тобто переселенці, у нас проживають. Потужності не дозволяють поселити одразу багато людей, тому що, ну, 7 місць – це як максимум. Але ми прагнемо розвиватися, дуже щиро віримо, що за допомогою нашого місцевого самоврядування, при підтримці благодійників і всіх інших, ми зможемо все ж таки надавати більше місця цим жінкам. Тому що, ну, справді буває в житті обставини, коли дільничий привозить до нас жінку з дітками, тому що їй, ну, немає серед ночі куди піти. Ми хочемо, щоб ми були тим безпечним місцем, куди може прийти кожен, незважаючи на те, з якої цільової категорії ця людина. Яка в тебе є в житті проблема, ми раді зустріти тебе, допомогти, підтримати і всім, чим можемо на той момент, ну, докласти своїх зусиль, допомогти. Навіть прописати людину можемо, якщо це заважає їй працевлаштувати. Просто допомога соціального працівника, психолога, ну і величезний пласт – це допомога дітям. Діти – це взагалі моя така болюча тема, і я казала вже і кажу, що заради дітей ми будемо робити все, що тільки ми можемо. І насправді нам, ну, допомога йде і зверху, і зі всіх сторін, і, ну, коли ти робиш добро, добро тобі вертається. Я закликаю всіх просто найменше добро робити для того, щоб воно повернулося в твою сім'ю, в твою судьбу, ну, і було навколо тебе. Спасибі. Ось поруч біля вас сидить Людмила Миколаївна Крайова. У нас якось так тема вже з'їхала на допомогу тим людям, які проблеми мають зі здоров'ям. Да? І от Людмила Миколаївна якраз представляє Черкаський осередок Всеукраїнської громадської організації «Донна». Це жінки, які перенесли операцію з онкологія молочної залози. Але от, як то кажуть, родзинка саме цієї організації в тому, що тут насамперед іде психологічна допомога, психологічна реабілітація. Це те, що якраз так потрібно. І у вас такі теж благі плани. От якраз ваша колега розповідала про те, як вони зробили красу зараз в дитячому відділенні туб-диспансеру. А от у вас якраз така проблема, що ви хочете зробити такий хороший реабілітаційний центр для жінок, які мають таку проблему, і але у вас є деякі моменти. Будь ласка, поділіться. Я дуже прошу всіх, хто може допомогти, послухати і допомогти. Момент у нас дуже тяжелий, тому що, в принципі, нас ніхто не підтримує. Ну, как можно не поддержать такую организацию и таких людей, которые нуждаются в первую очередь в психологической поддержке? Когда человеку говорят, что у него рак, это первая, да, вот ступенечка, потом, когда он, получается, абсолютно остается без волос, это вторая ступенечка, и третья, когда ты проходишь химию и все вот эти потом последствия, это насколько тяжело пережить вот этот диагноз, что это просто невозможно. А у каждой женщины есть семья, есть такие, эти же детки, которые нуждаются в маме, есть мужья и так далее. И этим женщинам просто необходимо иметь именно реабилитационный центр, вот который сейчас мы находимся в территориальном центре Сосновском. Они нас, Пушкина 13, это, Пушкина 13, они нас приютили вот уже 3 года. Мы находимся у них. Я насколько благодарна директору этого центра, что они нам предоставляют все послуги, которые они надают женкам и детям. Все это мы получаем бесплатно. И, конечно, у меня очень большие планы, это не только у меня, а у тех женщин, которые ходят в нашу организацию, а их уже до 300 человек получается у нас. Нам терцент предоставляет площадь 90 квадратов, то есть это 5 комнат. Это то, что, ну, только можно мечтать. Но они, конечно, в очень плохом состоянии, потому что это бывший старый детский садик. Там треба робити ремонт. Там нужно делать ремонт, и ремонт нужно делать хороший.
Моя мечта – это чтобы была комната, где обслуживаются женщины, ведь им положено получать протезы, им положено получать лифы. И мы бы, конечно, очень хотели, чтобы к нам приходили доктора и давали консультацию. Вот я когда написала письмо в нашу областную раду, да, они мне отписали письмо, что у нас есть онкодиспансер, где есть профессионалы, пожалуйста, идите туда и там, идите на прием. Да, конечно, я же не говорю, что там не специалисты, там высшего класса специалисты, они спасают нам нашу жизнь. Но пойти второй раз просто на проверку в онкодиспансер, это очень тяжело. Психологичный момент. Это очень тяжело, просто пойти даже сдать кровь или посидеть в очереди к доктору, которому тебе положено. Вот, поэтому мы просим, чтобы эти доктора не приходили и не смотрели нас там, допустим, женщин, да, а просто пришли и сказали доброе слово, поддержали женщину, то, что ей надо, чтобы она воспряла духом, жизнь продолжается, я так считаю. Значит, следующую комнату мы хотим сделать комнату релаксации. Это вот пришла женщина в этот центр. А там такие, значит, услуги. Она бесплатно подстриглась, она бесплатно получила массаж. Очень хорошая лечебная физкультура у нас проходит. У нас есть факультет компьютерное знание. У нас есть танцы, поют женщины и преподают прикладное мастерство. Ну, то есть вот пришел человек, да, и она вот пришла в ту семью, где ее принимают с распростертыми объятиями, и, пожалуйста, она должна отвлечься от той проблемы, которая над ней висит. Тобто це не просто медична реабілітація, що тобі там видали протези, тут головне психологічна, соціальна, так. Да. Тобто це те, що соціальна. Нам так зараз потрібно, да. Так, що це свого роду як гурток за інтересами. Я бувала у вас там на ваших зібраннях, так гарно, приходять жінки, вони і плетуть, вишивають, і в'яжуть, роблять шильки, мотанки, до речі, мотанки. Я думаю, що тут сам Бог вилів запросити цих жінок туди до вас у гості, щоб вони прийшли і навчили, показали і малювати, і щось такі робити хороші. Очень хочется, чтобы у нас была отдельная еще комната, где будет арт-терапия, которая просто необходима. У нас, знаете, ведь наша организация уже 9 лет, а она же у нас все украинская, ей уже 20 лет, она по всем городам Украины. Но я горжусь нашей именно организацией, потому что мы, то, что делают в нашей организации, что женщина приходит, и нас раньше называли, я уже не один раз говорила, нас раньше называли, что это кафе, ну и пусть это будет кафе, зато в этом кафе очень хорошо и уютно женщинам. Вот. И они приходят, мы делимся, и устраиваем для себя выставки, то, что вышел, то, что наплела. Потом рисунки. Сколько женщин после такой операции стали просто художницами. Есть, пишут стихотворения. Они потом на наших этих встречах они зачитывают свои стихотворения. Это ж, представляете, человек написал стихотворение, но где в таком состоянии, где ей прочесть? Она приходит вот к таким же женщинам, как она, которые ее понимают и поддерживают. Да? И она прочла свой... И все как-то задумались, боже мой, талант... Потом я мечтаю, у нас есть комната, у нас должна быть еще комната, это прессотерапия. Нам МСЭК подарил аппарат, да, где женщина... Да, спасибо, вы співпрацюете с этой организацией. Я очень, да, наша организация очень плотно работает с ними. И благодаря им мы, значит, получили аппарат прессотерапии. Да. Де жінки безплатно можуть прийти отримати. Безплатно. От в санаторії Україна є такий апарат, да? Угу. Там одна процедура стоїть 80 гривень. У нас приходять, пожалуйста, получають безплатно. І ще більше скажу. Мало того, що жінка, яка лімфа затронута після операції молочної желези, ко мені вже не одна жінка обратилась, яка принесла операцію по гінекології. К нам приходят звонятые и говорят, Людмила Николаевна, а у меня вот проблема со щитовидной железой. Можно мы придем в вашу организацию? Конечно, приходите. Если вам интересно, приходите. Потом, я знаю, не один уже случай, почему-то женщины больше, да, поломала руку, и у нее отек. Она пришла, приняла вот эту процедуру 10 раз. Она такая была счастлива, я вам передать не могу. И потом вот это вот рассказывает одна другой и говорит, идите в этот центр. Люди приходят и говорят, вы знаете, не верится, что в наше время еще можно сколько услуг получить бесплатно. Центр очень хороший, и там он должен быть. А теперь вам потребен там ремонт, так? Потому что в этих помещениях, в этих 5 комнатах нужно сделать ремонт. Невозможно. Мы уже даже,
И еще, конечно, последняя вот такая же самая большая мечта у меня – это иметь солевую комнату. Солевая комната, ведь это же нужно не только женщинам, которые пенсионеры. Это детки, это просто пенсионеры. У нас же сколько обслуживается просто пенсионеров, инвалиды, дети, взрослые. И поэтому вот, такие, вот такой хочу реабилитационный центр. Там. И просто условия там ну, очень хорошие для того, чтобы… Это приватный сектор, это приватный район сектор, КСБ, это да. Так. Но, к сожалению, нам негде взять денег не только на ремонт, но и немножко на оборудование. Поэтому я обращаюсь ко всем людям, которые неравнодушны и считают, что действительно вот такой реабилитационный центр должен быть. И к бізнесменам нашим, і к нашій міській і обласній раді. І до кандидатів, і депутатів, тому що зараз починаються вибори, у нас є люди, які бігають, хочуть, да. Виберіть мене і покажіть, куди можна вкласти гроші, забути добро. І ви знаєте, ми не просимо там тисячі, мільйони, ні, не просимо, ну хоч немножко, ну як, ну нам зробити. Ми навіть согласно, жінки говорять, давайте ми самі будемо, не будемо нанімати мастерів, ми самі поклеїмо ці обої, ми самі прикрасимо ці окна, може где-то хтось нам якийсь диван дасть, або стіл, або той же нам, ми часто збираємо. Я каждый год вожу женщин в монастырь обязательно, потому что это тоже нужно для души. Это у меня как правило, мы каждый год. И в этом году единственный депутат в нашем Черкасах. И вы знаете, самое интересное, он не черкащанин. И он совсем другой нации, он совсем другой страны. Он так помогает нашему территориальному центру и нам. Он дает пайки. Мало того, що він свій округ обслуговує, да? От він много ще, я знаю, що він много всякої роботи робить. І вдруг я к нему обратилась, і він нам не відказав. І ми вже, я вже три рази, вот, через кожне воскресенье, я три рази відвозила групи, 25 чоловік, відвозила в наш этот, Золотоножський монастир. Я йому дуже благодарна. Спасибі. Я думаю, що обов'язково знайдуться ті, хто допоможуть і вам, і всеукраїнській мережі ЛЖВ, і ось таким діткам, і вам. Тобто в будь-якому проєкті я завжди бажаю, щоб знаходилися такі, знаєте, промінчики, які будуть один одному допомагати це все підсилювати. У мене таке запитання до вас, до всіх. Ви самі щось відчуваєте в той момент, коли ви робите такі добрі справи? Чи ні? Чи ви якось себе пересилюєте, ой, треба вже якось пішов? І от кажуть, що якщо ти робиш добро, то ти притягуєш таких самих добрих людей. Але я думаю, що не все так, як то кажуть, позитивно і так радісно. От, наприклад, навіть з вашим облаштуванням Товариства захисту тварин, я думаю, що не все так просто. Чого? Ну, думців багато, але дуже часто ми взагалі викладаємо якусь новину, що треба там зібрати кошти на лікування собаки, ну тому що собаку до такого стану частіше доводять люди, і вона беззахисна, вона звикла до родини, з якої її потім виганяють, і нам починають люди розказувати, от там на то, на війну, на зброю, на дітей, на все остальне. Ми кажемо, не хвилюйтеся, ми намагаємось допомагати усім, але тварини, вони не винні, вони не можуть самі собі допомогти, на відміну від людей, які можуть хоч щось зробити. Тварина собі допомогти ніяк не може. І однодумців досить багато, і якось вони, знаєте, об'єднуються в велику таку волонтерську родину. У нас є дівчата, які перший раз ми запросили, прийдіть в притулок, пофотографуйте тварин, виставіть фотографії в інтернет, і вони так швидше знайдуть свою родину. І ось у нас дівчинка одного разу прийшла, вона їй дуже там сподобалася, і вона наш, як штатний фотограф, на всіх наших акціях, вона нам ніколи не відмовляє. Кожну акцію, яку ми хочемо провести, нам її потрібно висвітлити досить якісно, вона завжди нам відгукується. І так не лише вона. Тобто є якісь майстри хендмед, які з задоволенням реагують на всі наші провокації, які допомагають. І благодійний зараз ми проводимо інтернет-аукціон «Послуги побачення». Нам майстри надають там якийсь урок, майстер-клас або виготовлення іграшки на замовлення. У нас є музиканти, які постійно відгукуються, фотографи, художники, майстри, різьблярі і абсолютно люди різних професій, хто що вміє, хто що може, але небайдужих досить багато. Ну, люди різні, часто чуємо в свою сторону щось там, от, розвелось дуже багато собак, але у нас основна стратегія – це стерилізація. Тобто
Ми намагаємося з кожної акції 70% коштів виділити на стерилізацію, тому що кожної собачки через рік-два буде 15 собачок, а ще через пару років 30-40, і це число буде рости нескінченно. Звісно, якби у них були господарі, то можна, щоб було їх і 30, і 40. Ні, да, господарів, вони, знаєте, така кількість тваринок, що у нас господарів не знайдеться так багато. Тому ми намагаємося попередити. От у нас в дворі якось започаткували весною цієї котиків, щоб не розводилося. Mm-hmm. Я намагалася підбурити весь двір, давайте скинемося, щоб, ну, дві кицьки, вони всі гарні, любимі, але щоб вони не розмножувалися. Mm-hmm. І ми їх стерилізували, кицьки себе відчувають просто, вони тепер господарки у дворі. Започаткували, описали, що це не так дорого, не так складно. І якось серед молоді дуже подобається, що буквально від там 15-16 років пішла ініціатива, і по місту всі писали, так, ми скинулись також двором, ми стерилізували нашу кицьку, собачку, тобто іде вже ініціатива, йде рух в маси, і ми намагаємося все для цього зробити. Однодумців дуже багато. Це радує. В Черкасах їх дійсно багато. Пасибі, що ви відчуваєте в той момент, коли робите хорошу справу? Я відчуваю, що я не можу робити інакше. Я не можу не робити цього всього-навсього. Для мене завжди особливою категорією – це діти. Чому саме діти? Тому що діти – це наше майбутнє. Ми не можемо змінити минуле, але ми можемо вплинути на наше майбутнє. І саме через дітей, саме через допомогу діткам, саме через, знову ж таки, у нас один з волонтерів, Ліна Літвінова, вона безпосередньо теж дуже допомагає, організовує взимку, і корма збирала, возила щонеділі. Тобто не може бути людина або робить добро, і це незалежно від того, вона допомагає, чи вона плете сітку, чи вона допомагає онкохворій дитині. Тобто це є всередині. І воно є, і дитина, ну, людина допомагає. І насправді, ну, що може бути більшою вдячністю? От в мене запитують, що ти з того маєш? Кажу, що може навіщо бути ти більшою, це робиш, що може бути більшою дякою, більшою благодарністю, ніж посмішка дитини? Ніж, там, я не знаю, якийсь мінімальний привіт від хлопців з передової. Коли вони розгортають, беруть ті ж самі, дітки малюють малюнки, вони дивляться, вони всі сухпай, це все добре. Але вони в першу чергу достають оці малюнки і їх розвішують скрізь в себе. Це теж так, ну, дуже. Але все одно насамперед діти, чому допомагаємо? Тому що не можемо інакше. Не допомагати неможливо. Пані Світлана, я думаю, що ви готові підписатися під цими словами, да? Так, я, звісно, підтримую кожне сказане слово. Що чувствуєш? Ну, наверное, я не знаю, наверное, тяжело писати, що чувствуєш. Единственное, що я хочу сказати, що, ну, коли ти робиш це від душі, то тоді ти отримуєш якийсь такий відповідний посил, да? А если, ну, вот бывает, всегда же бывает, да, это все-таки, как вы сказали, что это достаточно тяжелый труд каждый день, либо тяжело больных детей видеть, либо там без конца плести какие-то сетки. То есть в любом случае любая помощь – это какой-то труд. И всегда наступает какой-то такой момент, когда там ты либо устал, либо уже решаешь, что все, не могу больше. И вот когда вот в такой момент, я просто по себе заметила, я думаю, что любой человек, каждый сейчас меня поддержит, что когда наступает такой момент, и ты там говоришь себе, как вы сказали, что да, все равно, то есть я это делаю, я должна это делать дальше, вот тут результата, как правило, никакого. Ну, он есть, но, во-первых, он не удовлетворяет ни тебя, ни он не дает вот того такого посыла, который вот в ответ приходит. Поэтому иногда нужно отдыхать, вот как ни крути. Но, с другой стороны, вот все-таки все то, что ты делаешь от души, оно всегда имеет какой-то больший результат, чем то, что ты понимаешь, что это нужно сделать. Вот. Спасибо велике. Я... Да, будь ласка. Хотіла просто ще звернути увагу людей. Інколи для допомоги не потрібно багато. Не завжди це кошти, не завжди це фінансова допомога потрібна. Насправді, от їздили в родини так загиблих в Монастирищенський район. Насамперед їм потрібна увага, підтримка, увага. Так само, я думаю, і онкохворим діткам дуже необхідна підтримка і увага. Щоб вони не залишились сам на сам з своєю проблемою. Тому що саме найгірше – залишитися сам на сам з проблемою. Коли ти відчуваєш оцю підтримку, допомогу, допомога може бути елементарною – морозивом пригостити. Але дитині це радість, у дитини посмішка, тому
не будьте байдужими і інколи просто, ну, досить підійти, обійняти і запитати, чому в тебе сльози в очах стоять. Можливо, людині просто потрібно спілкування. І вже пішло добро. Да? Я думаю, що ми не відкриємо Америку, коли скажемо, що найбільше, що кожен з нас це має. Навіть користь для власного здоров'я. Ось я тримаю в руках книжечку французького мислителя і професора медицини Бієнса Дону. Якраз йдеться про добро, о добродітелях і успіхи. І він каже, що добро – це основа розумної житті. Воно не має протиречий. Тобто, якої б ми не були політичної партії, сили, нації, віросповідання, добро – це вічна категорія, яка допомагає нам же в нашому здоров'ї. Я дякую всім, хто прийшов сьогодні в програму. Я дякую всім, хто хоча б впродовж дня зробив хоч якийсь один добрий вчинок. Хай таких вчинків буде якомога більше. І завершити нашу програму я хочу сюжетом про ту жінку, яка, власне, і стала основою цього свята, Міжнародного дня благодійності. Сюжетом про маму Терезу. Давайте подивимося і прислухаємося до її слів. Свята мама Тереза стала символом милосердя і благодійності для всіх людей світу. Вона піднялася на вершини, яких мало хто досяг. Перед нею відкривалися двері і хижин, і палаців. «Коли я торкаюся сморідного людського тіла, – казала вона, – знаю, що торкаюся тіла Ісуса Христа, яким я приймаю Його у святому причасті під виглядом хліба. Звідси я беру силу і відвагу. Напевне, я б цього не робила, якби не була переконана, що, опікуючись прокаженним людським тілом, я опікуюся Ісусом. Аби любов була справжня, вона мусить завдавати біль. Пам'ятайте, що ми повинні любити бідних аж до болі, – говорила свята мама Тереза з Калькутти. Вона залишила нам прекрасні заповіді, які варто зараз нагадувати собі частіше. Люди часто непослідовні, нерозумні і егоїстичні. І все ж, люби їх. Якщо ти робиш добро, люди можуть звинуватити тебе у потаємній корисливості і самолюбстві. І все ж, твори добро. Якщо тебе супроводжує успіх, ти наживаєш уявних і справжніх ворогів. І все ж, досягай успіху. Добро, зроблене тобою, завтра ж забудуть. І все одно, твори добро. Щирість і відкритість роблять тебе вразливим. І все одно, будь щирим та відкритим. Те, що ти будував руками, може зруйнуватися в одну мить. І все одно будуй. Люди потребують допомоги, але ж вони стануть дорікати тобі за неї. Все одно допомагай людям. Віддай світові найкраще, що маєш, і натомість одержиш жорстокий удар. І все одно віддавай світові найкраще, що у тебе є. З любов'ю, свята мама Тереза.